Доброго дня, шановні телеглядачі. Вітаю вас, гравці, на першій грі другого відбіркового туру весняного шкільного сезону ігор інтелекту. Впродовж наступних трьох ігор ми з'ясуємо, хто вийде у фінал і буде змагатися там із поколінням Z. Сьогодні, наприклад, з'ясовувати це між собою будуть дві надзвичайно чудові і оригінальні команди «Білки Гриль». Українська гімназія. Наша команда називається «Білки Гриль» і склад є наступним. Соня Ігорівна, Захар Андрійович, Софія Ігорівна, Анастасія Русланівна, Данута Янівна і Роман Олегович. З вашого дозволу я звертатимусь до вас просто «Білки Гриль». Так, і команда «Перелітні бройлери». Ми команда «Перелітні бройлери». Сьогодні з нами Зося, Тоха, Ніка, Торі та Оля. І я, капітан команди, Максим Андрійович. І наш девіз – бройлери також літають. Я хотів спитати, чому у вашій команді є Торі і немає Вігів, але тоді побачив, що вам і так добре. Так, я думаю, що варто все-таки нагадати правила на всяк випадок. Прозвучить 7 запитань. На кожне з них у вас буде хвилина на роздуми. Для того, щоб сказати, що ви вже додумали, у вас на столиках є дзвоник. Коли ви в нього дзвоните, час на роздуми вичерпується для обох команд. Перш ніж дзвонити, треба записати свій варіант на аркуші паперу. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо немає правильної відповіді, то звучить підказка і дається ще 30 секунд. Після цього ще одна підказка і ще 20 секунд. З правилами розібралися. Судить, стежить за часом і записує бали у сьогоднішній грі пані Олександра Чеплінська. Давайте їй поаплодуємо. Тренерка тлумацьких команд, які грають у цьому сезоні. І оскільки я, здається, сказав уже все, що мав сказати, ми можемо переходити до першого запитання. Китайське слово «хейке» записується іерогліфами, які можна прочитати як «темний» і «гість». На сайті мережевого проекту «Словоманія» можна знайти переклад слова «хейке». Напишіть цей переклад. Час. Словоманія. Збивця. Збивця. Є дуже була версія першої у команди «Білки Гриль». Я чув дзвоник. Чи це не від вас було? Це було від вас. Ну, отже, ви перші відповідаєте. Сьогодні відповідатиме Оля. У нас є одна з версій, що темним гостем може називатися смерть. Смерть. А можна уточнююче питання маленьке, а сьогодні на всі питання відповідатиме Оля? Ні. А, добре, дякую. Білки Гриль, як гадаєте ви? Наша Вбивця. Так, ну от капітана перебивають у цій команді, не дають слова сказати, ваш варіант – вбивця. І жоден з варіантів не є правильним. Давайте я трошки розповім про те, як виглядають запозичення в китайській мові. Отже, коли китаєць чує слово, якого в його мові немає, він і дізнається, що воно означає, звісно, він з одного боку підбирає слово, яке буде записуватись іерогліфами, схожими за звучанням. З іншого боку, значення цих іерогліфів, сумарне, має якось, можливо, дуже віддалено, можливо, дуже поетично, але все-таки відповідати оригіналу. 30 секунд. Прошу команду «Білки Гриль» відповісти першою. Наша команда вважає, що це хейтер. Хейтер. Приймається версія. Як гадають перелітні бойлери? Бройлери. На нашу думку, це Волдеморт. Це Волдеморт.
співзвуччя між словами Хейке і Волдеморт я вловлюю приблизно, ну, трішки менше, ніж жодного. Тому очевидно, що ви не маєте рації. А от на фонетичному, принаймні, рівні команда Білки Гриль близька. На фонетичному так, на семантичному далеко ні. Є версія у Білок Гриль. Ну, тобто вона вже давно є, але вони тільки зараз з'ясували, чи можна її називати. Як гадають перелітні бройлери? На нашу думку, це шейкер. Це шейкер. Приймається версія. Шейкер той ще темний гість, якщо неправильно змішувати. А як гадають Білки Гриль? А Білки Гриль вважають, що це хакер. Білки Гриль вважають, що це хакер, темний гість, який приходить незваний, невідомо звідки, і робить невідомо що. Білки Гриль мають рацію, рахунок стає 1-0. Запитання номер 2. Персонаж одного оповідання втратив усю свою нерухомість і змушений віддати останні гроші людині, що сидить навпроти. У самому кінці оповідання несподівано згадується вона. Назвіть її двокореневим словом грецького походження. Час. Є версія у перелітних бройлерів, я сподіваюся, ніхто нічого собі не зламав, натискаючи на кнопку. Білки Гриль. Ми вважаємо, що це смерть. Ви вважаєте, що це смерть. Ну, тобто ви налаштовані на те, що одного разу це буде правильною відповіддю. Приймається версія. Перелітні бройлери. На нашу думку, це фея. На вашу думку, це фея. Два корені. В принципі, в слові смерть теж один корінь. І вони обидва, в принципі, не грецького походження. Я навіть не знаю, що вам тут ще крім. Ну, от окрім цього додати, але я раджу вам звернути увагу на те, що всі свої гроші персонаж, втративши нерухомість, віддає не абикому, а тому, хто сидить навпроти. І я прошу команду «Перелітні бройлери» першою озвучити свій варіант. Можна вже не записувати, я вас прямо питаю. Раз. На нашу думку, це «Фортуна». «Фортуна» – приймається версія. І як гадаєте ви? А ми гадаємо, що це покер. А ви гадаєте, що це покер. Ну, покер теж, здається, не грецьке слово. А «Фортуна» хоч і грецьке, але, здається, однокореневе. Я, здається, помилився, даючи попередню підказку, тому що, як мені щойно сяйнуло, там максимально може бути не четверо, а шестеро гравців. 20 секунд. Так-чек. Так-чек. І є версія «Білок Гриль». Прошу. Так-чек. Раз. На нашу думку, це «блекджек». Це «блекджек». Обидва слова неймовірно грецькі. Дякую. Як гадають Білки Гриль? Ми теж вважаємо, що це «блекджек». Ви серйозно, команди, чи що? Давайте п'ять. Скажіть, будь ласка, ви знаєте якісь комітети, які існують в Україні? Ну, от так, просто от, що вам перше приходить в голову, коли ви чуєте слово «комітет». Да, є ще один антикомітет, от він тільки не антикорупційний, а антимонопольний. Гравці грають монополію. Один з гравців втрачає всю свою нерухомість і віддає гроші гравцеві, який сидить навпроти нього. Правильна відповідь – монополія.
Так, це питання буде трохи динамічніше, так що все гаразд. Він використовується в математиці, фізиці, техніці і навіть в побуті, а в стародавній англійській системі вимірювань він дорівнював 1 хвилині 30 секундам. Назвіть його якомога швидше. Час. І є версія перелітних бройлерів. Молодці, це було дуже швидко. Як гадають білки гриль? Ми вважаємо, що це час. Ви вважаєте, що це час, приймається версія. Ну, тобто, да, в стародавній англійській системі весь час займав 1 хвилину 30 секунд. Це дуже зручно. Як гадають перелітні бройлери? Ми гадаємо, що це був пісок. Ви гадаєте, що це був пісок. Весь пісок дорівнював 1 хвилині 30 секунд. Теж, в принципі, легко вимірювати, мабуть. Ну, дивіться, давайте розбиратися, що і де вживається. Наприклад, він вживається в математиці, і тут от я не можу вам насправді сказати, в якому контексті він вживається в математиці. У фізиці і техніці їх існує багато різновидів. Наприклад, от, до їх різновидів я можу віднести обертальний. Обертальний він є. А в побуті він зазвичай продається у певній вельми невеличкій тарі. Додатковий час. І є версія у білок гриль, і як гадають перелітні бройлери. Що ж, нехай це буде рух. Нехай це буде рух. Ну, тоді я міг би насправді про стадіон підказати, якби це був рух, але гаразд. Як гадають білки гриль? Ми думаємо, це гвинт. Ви думаєте, що це гвинт? Ну, гвинт, мабуть, так і продається в невеликій тарі. Я вам так скажу. В англійській системі вимірювань він становив 1 хвилину 30 секунд. Станом на сьогодні, коли ми вживаємо це слово, ми маємо на увазі значно менше. Так, прошу перелітних бройлерів назвати свій остаточний варіант. Наш остаточний варіант, що це ніж. Що це ніж. Обертальний ніж, який існує в техніці. Ви дивитесь забагато фільмів жахів, перелітні бройлери. Як гадають білки гриль? Ми вважаємо, що це штопор. Ви вважаєте, що це... Обертальний штопор – це, в принципі, вельми послідовна версія. Ну, да, і як ніж чи штопор можуть дорівнювати 1 хвилині 30 секунд, я не знаю. От хіба що от ви, білки гриль, маєте на увазі, що сьогодні відкривати вино штопором заведено за значно менший проміжок часу, ніж 1 хвилина 30 секунд. В такому разі можу похвалити вас цією професійністю. Насправді йдеться про таку чудову річ, яка сьогодні продається фасованою у тюбики і вживається в побуті під назвою клей-момент. А правильна відповідь – момент. Термін «момент» вживається дуже багато де, дуже у багатьох науках і навіть в побуті у вигляді клею. Герой одного твору пояснює свої дії тим, що Дефо не подобався неграм, Ніцше – євреям, а кожен, хто прочитав Аристотеля, вважав себе кращим від інших. Яке прізвище фігурує у назві цього твору? Час. Є версія команди «Перелітні бройлери». Я прошу білок гриль озвучити свій варіант. Яке це прізвище? Кінг. Кінг.
Тобто це якась книжка про Стівена Кінга, судячи з усього, якщо це прізвище фігурує в назві. Мартіна Лютера. А, мала на увазі Мартіна Лютера? Мартін Лютер Кінг. Ну, я знаю, хто такий Мартін Лютер Кінг. Я просто думаю, яким чином він стосується всіх цих історій нетерпимості і літератури, ну, крім того, що він є протилежністю до наведених тут речей. Як гадаєте ви, перелітні бройлери? Ми гадаємо, що це був шовен від шовінізму. Шовен від шовінізму. У тій книжці, про яку йдеться, герой пояснює, що всі книжки, яка б ця книжка не була хороша, чи наскільки б вона не була знаменита чи відома, все ще здатна викликати в когось відчуття ненависті, нетерпимості та інших поганих речей. 30 секунд. І є версія перелітних бройлерів, як гадають білки гриль. Крузо. Крузо. От ви, очевидно, не встигли прийти до жодного іншого варіанту, озвучили той, який вже існував. Як гадаєте ви? Наша думка – Бредбері. Ваша думка – Бредбері. Приймається версія із Бредбері. І при тому, що команда зрозуміла, про що йдеться в запитанні, і при тому, що правильна відповідь на столі лунала, вона примудрилась цю правильну відповідь не озвучити. Але оскільки я маю дати підказку обом командам, я просто процитую перше речення цієї книжки. «Палити було насолодою». 20 секунд. І є версія перелітних бройлерів. Як гадаєте ви, панове, білки, гриль? Фаренгейт. Приймається версія. Як гадають перелітні бройлери? Відповідатиме Торі. Ми думаємо, що це Гітлер. Бачите, я вже далеко не перший рік веду ігри інтелекту, і ще жодного разу у мене не було такої ситуації, як зараз, коли я буквально не знаю, що мені сказати. Так, палити було задоволенням, або в оригіналі «It was a pleasure to burn» – це перше речення роману Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом». Правильна відповідь – Фаренгейт. Вітаю, білок гриль, із правильною відповіддю на це запитання. Настільки втратити відповідь на питання, на яке ви фактично дали правильну відповідь, потрібно вміти. І ви це, безперечно, вмієте. Я просто хочу вас попросити, щоб ви далі більше уваги приділяли формі запитання і не припускались таких помилок, тому що у вас ще є час все виправити. У 70-х роках ХХ століття у США з'явився новий спосіб для лісників позначати дерева, а для фермерів – худобу. Зараз цей самий спосіб, але з іншою метою, застосовують люди, які попередньо зобов'язані одягти на себе спеціальне обмундирування. Назвіть хобі цих людей одним словом. Час! І тепер є версія перелітних бройлерів. Ви там обережніше. З дзвоником прошу, білки гриль. А ми вважаємо, що це бортництво. Ви вважаєте, що це бортництво. Я не знаю, скільки от людей займаються бортництвом just for fun, а йдеться все-таки про хобі. Але, ну, підозрюю, хтось таки займається. Нічого не можна виключати в цьому світі. Приймається версія. Як гадаєте ви? Ми гадаємо, що їхнім захопленням був пейнтбол. Ви гадаєте, що їхнім захопленням був пейнтбол? І ви маєте рацію. Кульки з акварельною фарбою винайшли в 70-х роках. Тоді їх використовували, щоб маркувати дерева і худобу. А потім люди додумалися стріляти одне в одного. Як, в принципі, люди рано чи пізно додумуються стріляти одне в одного з усього, що може стріляти. У другому столітті нашої ери частину сарматів переселили з Дунаю на протилежний кінець Європи під командуванням воєначальника Луція Арторія Каста. Одним із прототипів кого деякі історики вважають цього воєначальника? Час. Є версія білок гриль. Прошу, бройлери. Одним із прототипів кого? Відповідь даватиме Ніка.
Це був князь Олег. Приймається версія. Як гадаєте ви? Вважаємо, що це був Йосип Сталін. Ви вважаєте, що це був Йосип Сталін? Тут я маю прояснити один момент. По-перше, білий гриль на вас дивиться ваш вчитель історії, і вам має бути соромно. По-друге, Сталін якби не жив у другому столітті нашої ери, або я чогось не знаю. Я нагадую, що це було у другому столітті нашої ери. Це сталося з частиною сарматів. І це зробив воєначальник із вельми римським ім'ям Луцій Арторій Каст. Зауважу тільки, що пізніше, за деякими версіями, цей Луцій Арторій Каст відбував службу у північних провінціях, а саме на Адріановому валу. 30 секунд. І є версія білок-гриль. Як гадають перелітні бройлери? Ми гадаємо, що це був Гай Юлій Цезар. Ви гадаєте, що це був Гай Юлій Цезар. Як гадають білки-гриль? А ми вважаємо, що це був Олександр Великий Македонський. Олександр Великий Македонський. Скажіть, будь ласка, це було в другому столітті нашої ери? Чи, можливо, трішки раніше історія з Олександром Великим Македонським? Ну і зрештою, я зверну увагу обох команд на те, на що ніхто в самих командах уваги не звернув. Прототипом певного героя. Тобто існування цього героя на сьогодні викликає деякі сумніви і шукають людей, які могли лягти в його основу. Натомість і Гай Юлій Цезар, і Олександр Македонський – цілком історичні персонажі. 20 секунд. Шекспір, давай. І є версія «Білок-гриль», і я прошу команду «Перелітні бройлери» озвучити свій варіант відповіді на це запитання. Остаточний варіант відповіді озвучить Ніка. Ну, ми гадаємо, що це Кожум'яка. Кожум'яка. Приймається версія. Як гадає? Вільям Шекспір. Вільям Шекспір. Приймається версія. І так, існування Шекспіра насправді викликає багато в кого сумніви. Проте друге століття нашої ери. Ну, серйозно. Ви помилились на 1500 років. Що стосується правильної відповіді, зауважу. Спершу це мав бути дуплет. І як же ж добре, що я не зробив з цього дуплет. Я думав просто, що от я зараз поставлю це питання, обидві команди його так відразу візьмуть, подумають, що номен цього шановного римського воєначальника, Арторій, якось так підозріло нагадує слово «Артур», існування якого, короля Артура, на сьогодні багато ким ставиться під сумнів. Ну, але ні, то ні. І ми переходимо до сьомого запитання. Рахунок 2-1 на користь білок-гриль. Перелітні бройлери мають зараз останній шанс виправити ситуацію на свою користь. І ми граємо останнє, сьоме запитання. Алани – споріднене сарматам плем'я. Лот – історична назва однієї з областей Франції. Чиє ім'я, на думку істориків із попереднього питання, означає «Алан із Лота»? 30 секунд. І є версія у перелітних бройлерів. Якщо ви зламаєте апаратуру, ви будете за неї платити. Як гадають білки-гриль? Нас немає відповіді. Нас немає відповіді. У вас немає відповіді. Як гадають перелітні бройлери? Відповідатиме Торі. Ми гадаємо, що це є Ланселот. Аланос, а Лот. Ланселот. Правильну відповідь дають перелітні бройлери. Я навіть коментувати тут нічого не буду. І з рахунком 2-2. За хорошою традицією, започаткованою минулою відбіркою, в нічию закінчують гру білки-гриль і перелітні бройлери. Тому хто з них лідирує, хто вийде у фінал, ми не знаємо. Дізнаємося в двох наступних передачах. А я дякую вам за увагу і до зустрічі наступного тижня.